Напрямки роботи. Перший напрямок – це гуманітарна сфера. І, безумовно, на першому етапі дуже важливо було відреагувати з точки зору забезпечення водопостачанням цивільне населення. Тому що вода досить швидко прибувала, і це була одна із таких тригерних точок по потребі забезпечення саме питної води. Я хочу сказати, що на цю потребу відреагувала без виключення вся область. Ви знаєте, що в територіальних громадах люди купували воду бутильовану і передавали в районі військової адміністрації. Були відповідальні бізнес, який надавав велику кількість питної води. Тому загалом за цей період було передано до Херсонської області 440 тонн питної води. Поряд з цим, звичайно, ми реагували на ті потреби, які були в Херсонській області. В тому числі щодо спорядження, яке було гостро потрібне для ліквідації наслідків. Перш за все, звичайно, що це потрібні були човни. І знову ж таки, ці човни передавалися із матеріальних резервів і обласного, і територіальних громад, і соціально відповідальний бізнес. Загалом було передано у нас 16 надувних човнів та 4 мотори до човнів. Це було важливо з точки зору евакуаційних заходів, які здійснювалися на території Херсонщини, тому що насправді ситуація була досить складною. Навіть в центральній частині міста, коли ми приїхали в перший раз, ми бачили, як багатоповерхові будівлі, перші два поверхи були затоплені, і людей потрібно було деяких евакуювати, деяким людям потрібно було надавати гуманітарну допомогу і доставляти її. Були волонтери, були на місці працівники відповідних служб, які забезпечували цю роботу тут, але, звичайно, що обладнання потрібно було додатково. Тому, реагуючи на ці потреби, Полтавщина надавала спорядження відповідне для потреб робіт по ліквідації наслідків. Нами було передано жилети, рукави для помп, упаковки моторної оливи і багато іншого. Це, скажімо так, перший етап, на який ми реагували, коли була фаза затопу. Пізніше була фаза відходу води, і тоді вже ставилися інші завдання, які пов'язані з потребою ліквідації наслідків затоплення території Херсонщини. В цьому напрямку ми знову ж таки були залучені до цього процесу. Після того, як президент України відвідав Херсонщину, було надано доручення 13 областям тиловим, яким мали обов'язок по підтримці Херсонської області. За Полтавщиною було закріплено два населених пункти – це Чорнобаївка і це саме місто Херсон. Тому ми відпрацьовували точково потреби, які існували в місті Херсон і в місті Чорнобаївці. Тому координували цю роботу і продовжуємо координувати із Херсонською обласною військовою адміністрацією. За цей час було направлено від Полтавщини 22 одиниці техніки. На сьогоднішній день в Херсонській області продовжує працювати 14 одиниць техніки. Техніка, яка була надана, це і бульдозери, це і трактори, це і навантажувачі, аварійні машини водоканалу, автомобіль каналу «Промивник», який був наданий, подав водоканалу і виконують вони дуже ефективно свою роботу. Особливо важливо те, що Горішньоплавська територіальна громада передала приматор-утилізатор, який зараз працює в місті Херсоні. І це один із небагатьох таких установок, які були надані Херсонщині взагалі з України. Якщо говорити точково про роботу, яку виконується, то можна сказати, виділити декілька напрямків. Перше – це спеціальні служби, які залучені від Полтавщини. Перше, я вже сказав про Полтава-водоканал, хлопці, які ефективно виконують свою роботу і допомагають очищати каналізацію, тому що внаслідок замулення каналізація забита і багатоповерхові будівлі, будинки не можуть нормально функціонувати. Тому наші хлопці ефективно працюють по ротаційному принципу, комунікують і координують їхню роботу
Херсонводоканал і ставлять конкретні задачі, і наші хлопці їх виконують. Це перший напрямок. Другий напрямок, який Полтава обленерго, їхні бригади залучені до відповідних робіт і знову ж таки координують цю роботу на місці Херсон обленерго. Окрім цього, також залучені співробітники і техніка Полтава теплоенерго, навантажувачі, і вони виконують роботи по ліквідації наслідків. Ну і, звичайно, велика кількість у нас залучена працівників комунальних служб. Ну, умовно комунальних. Тобто це люди з різних сфер, це добровольці, які поїхали підтримувати і херсонців, жителів Херсонщини, і допомагають в ліквідації наслідків замовлення, наслідків повені, яка відбулася на території Херсонської області.